Друзі, радує те, що в Шевченківському районі люди не гуляють, блюдуть карантин, скажімо так. Це дитяча площадка в одному з парків міста Києва. Дуже дякуємо, друзі, що тут зараз не так багато діток, як зазвичай. І все ж таки люди намагаються трошки поменше гуляти. Я влаштувався в інспекцію покарання Шевченківського району. Буду слідкувати.